Всім привіт! Я з Кінченко Анжела, ми з півдня Одеської області, з Бессарабії. І ось ми почали сточувати вино з бочки, я обіцяла показати. Бачите, бочки закриті зовсім, щоб не поступало повітря, щоб вижимка ця не сідала на дно. Тому що вона зараз вся зверху, але сік знизу. Ну, аромати, пахне. А ти пробував його? Дай. Я ще не. Таке воно. Наливається в бочку. Носик поприлітали. І ось таки макаром вливається повністю. Вино. Тут воно стоїть, грає, броде. Ану, наберу, яке воно. Та повний хотіла. Та на що мені повний, ти що, ще робити надо. Та кисліше. І ось так, звідси виливається, сюди виливається. Потім воно броде і виходить вино. Для цього всього лише потрібно виростити виноград, мати тару. І хорошу печень. Кого? Хорошу печень. А, ти каже хорошу печень. Блін. Ну, в принципі, все. Отак у нас робиться вино. Все. Чоловік займається сьогодні, зливає, а я знову йду копати комисі. Знову будемо відправляти посилки. Так, все. Всім гарного дня. Це там не поливається, щось свірилось. Так, ну все, всім гарного дня. Все буде Україна і смерть нашим ворогам. Пока.